паралелограмі кут А дорівнює 40 градусів. Найдіть решту кутів паралелограма. Назву наш паралелограм ABCD, причому кут А буде дорівнювати 40 градусів. З властивостей паралелограма кути навпроти є однакові, тобто кут С також буде мати 40 градусів. Запишу це. Щоб знайти кут Б та кут Д, необхідно від 180 відняти, наприклад, кут А. Тому що пам'ятайте, що кут А та кут Б, вони називаються внутрішніми односторонніми. А якщо вони внутрішні односторонні, то їхня сума дорівнює 180 градусів. Тобто 40 плюс кут Б дорівнює 180, отже кут Б дорівнює 180 мінус 40, вийде 140. А так як кут Б і кут Д знаходяться один навпроти одного, то вони мають по 140. Отже, наша відповідь те, що два кути будуть мати по 140 градусів і ще один кут 40.